Андрій Рабба, 10 років. Інна Кульська, як я відпочиваю. Недавно тітя Ліза придбала телевізор. І наче в клубі вся рідня фільми дивиться щодня. От і я усе дивлюсь, пропустити щось боюсь. Хоч в очах уже туман, аж потьмарився екран. Вранці жовтий, як лимон, в школу плентаюсь крізь сон. Чи ж то сон наму до вправ? Фіззарядку я проспав. На географії в умлі побачив дивний фокус. На учительській столі роздвоївся глобус. Я дав міцного хропака, аж тут учитель викликав. Звичайно, двійка є нова. Зате вже свіжа голова. Я в класі виспався і знов очима добре бачу. І вдома витримать готов всю телепередачу.